вуличний музикант. Я граю по Україні, за кордоном, в містах. А як на двірну нашу, Петра? Тут я приїжджаю раз в рік, як по дорозі на Закарпаття, то якраз заїхав на двірну, от завтра Рахів, от дитячі, в Закарпаття, тоді на Словаччину, поляки, чехи, німці, німеці, і так вертаються такі. По дорозі я так пропагую, що в Карпатах треба, щоб на скрипці хтось слухав і прививати любов до скрипки. Так, у нас, ви знаєте, тут такий скрипаль Сергій Орел. Я прекрасно відомий. Знав, покійний він помер минулого року. Це я його пам'ятаю в молодості, мені 50 років, це було 40 років тому. Орел був неперевершений скрипаль. Скрипаль з характером, не просто скрипаль з характером. По-перше, цікавий інструментовщик. Я його інструментовки грали від таких всі, ну, багато таких професійних колективів, в тому числі в Тернополі. Я працював в Тернопільській філармонії, то ми багато грали в Сергія Степановича Орла. Тобто це був потужний скрипач, скоро шкода, що синку так, що відійшов, він там мовчав. Так, ну тепер ви знаєте, то тепер піднімається питання, аби аркану дали звання аркан Сергія Орла. Він цілком заслуговує цього, він заслугував цей колектив і заслуговує того. Тобто надвірна і не тільки, а стає Орел, і справді скрипаль Орел, скрипаль Орел. А ви які взагалі композиції? Ви самі їх пишете, чи просто такі популярні я українські? Я граю старати різну. Тобто не тільки, наприклад, якусь одножанрову музику, і класику, і популярні мелодії світові. Ну і зрозуміло, гуцульський, венгерський, циганський, тобто все, що на всіх треба задовольнити, всіх людей. Комусь то сподобається, комусь романс, комусь. Скажіть, а ще як вас звати? Павло Волощук. Зараз живу в Кам'янці-Подільському. І от таким чином можу справити. Це би мало робити хтось інший. Там, от скрипалі з музичної школи мали би грати десь. А то чим рік, тим менше. Коли з вас надвірні, та не тільки надвірні, я теж я родом з Тернопільської області, то в кожному селі було по два скрипалі. А зараз їх є два в цілій Тернопільській області. Ну, а тут є 10. От в Верховині, в надвірні, навіть чи в надвірні хтось грає. Тобто це би мало вона зникає сьогодні з арени як скрипка. А чомусь її називають королевою? Чому тоді королева зникає? Треба якось пропагувати мистецтво скрипки як королеви музики. Я люблю її, це не скрипка, це моя дівчина, я називаю.